22 січня в Україні традиційно відзначають День Соборності. Сьогодні минає 105-та річниця з моменту проголошення акту Злуки Західноукраїнської та Української Народної Республік на Софіївській площі Києва. Що знають про свято чернівчани та гості міста, розпитала моя колега. Перше свято почали відзначати 25 років тому, на честь возз'єднання Незалежної України в 1919 році. В День Соборності українці створюють багатометрові живі ланцюги, беручись за руки, демонструючи об'єднання українських земель та згуртованість нації. Ми запитали чернівчан та гостей міста, що для них означає це свято. День Соборності України. Що він для вас Для мене означає це поєднання, де зараз я знаходжуся, і там, де я живу. Це заходу і сходу. Це дуже велика подія. І я мрію, щоб це завжди так було. І ну, це наше не те, що мрія, ми живемо цим. Ну, вже ж це свято сильне, не тому що зараз ми далі продовжуємо боротися за незалежність України. І вже ж це свято для кожного українця. День Соборності, знаєте, що це свято? Ні, ні. Знаєте, ні, чесно, не знаю. День Соборності. Боже, як стидно. День Соборності я знаю. Весь час я дивлюся. Зустрілися з двох сторін на Дніпрі, на мосту. Правильно. Захід і, не знаю, по-українськи. Західноукраїнська? Да, республіка і з востока. Для мене він весь час свято. Тому що Україна набрала свою соборність, стала вільною вже після цього. І всі йшли, старалися, всі єдналися, за руки збиралися, щоб ланцюг такий утворювати. Тому що всі разом, всі об'єднані, всі якісь мають спільну ціль, мету, от в дружності, напевно. У річницю підписання акту Злуки в Чернівцях також відбулось покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку в пам'ять про загиблих на війні буковинців. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.